По селові бур'янами я чергикав. Тиша мертва, кашляни, йде вона. Тут внезапно сторотів, як загигика. Тож нрави отакі времена. Ні, то не те, що проводжали під гармошку, і не студенти приливали з ним дим. Так, спочатку. Що ж таке? По селові бур'янами я чергикав. Тиша мертва, кашляни, де луна. Тут внезапно сторотів, як загика. То, що нрави отакі времена. Ні, то не те, що проводжали під гармошку, і не студенти приливали свій диплом. То свайпово така завширшки і завдовжки вражала в неї вложеним баблом. Наливали деревенському маестру, був він в шапочці з цвітком і з їдою. Наречений чуть не плакав, а невеста під сердючку прикидалась звіздою. Ой, те весілля стримало і співало, і в чомусь шило піднімало йому дах. Бо основна маса крепко зловживала і все ще держалась на ногах. Бо основна маса крепко зловживала і все ще держалась на ногах. Мимо клуба сільсовета й моєї хати катаклізмом той свайпець пронесло. Я стояв такий у п'яте нежонатий, втайні заздрило мені все село. Ой, те весілля стримало і співало, встрічать похмілля многих рознесли. Пожаж душі пухнуть на свайпі прибувало, а міста пасти вже не було на землі. Пожаж душі пухнуть на свайпі прибувало, а міста пасти не хватало на землі.